Звільнений 5 місяців тому Олександр Ройтбурт все ще виконує обов'язки директора ходмузею. Аби залишитися на посаді, Ройтбурт подав клопотання до суду. Проте рішення немає й досі. Судові засідання вже вкотре переносять. Причини різні. То суд не вивчив усі обставини, то присутні не всі учасники процесу. Усе це наштовхує на думку, а чи не навмисне так відбувається? Чим довше тягнеться судовий процес, тим довше Ройтбурт залишається на посаді. Більш того, йти з насидженого місця директор худмузею не збирається. Якщо Одеський суд його клопотання не задовільнить, піде у суди вищих інстанцій. Правда, у свою поразку в суді він не вірить. Така самовпевненість у свою чергу наштовхує на нові роздуми. Якщо суд ні, ну буду подавати. Ну це трудно, важко уявити собі, що є якісь обставини, за яких моя справа може бути визнана юридично грамотно справа про моє звільнення. Приймати до уваги рішення депутатів про звільнення славнозвісний директор музею не збирався з самого початку. Наступного дня, після позачергового засідання сесії облради, Ройтбурт зібрав прес-конференцію, де оголосив, що боротиметься за своє тепле місце до кінця. Серед іншого, розповів і про те, як ігнорував депутатські запити. Якщо в Раді 83 депутата, і на кожного з них ми будемо составляти повний комплект отчетності, то у нас не будет время заниматься делом. Мы на несколько ответили. Ввиду того, что я все-таки немножко художник в свободное время, мне так было скучно отвечать на эти идиотские вопросы Саутенковой компании, что я решил как-то чуть-чуть заняться их развитием. Сообщил им интересные факты из биографии Репина, Шишкина, Айвазовского, а также как длину диаметра Земли и завздовжки, сколько там этот вот ширина экватора. Правда, методи Ройтбурт обрав, м'яко кажучи, сумнівні. Вже за звичною схемою директор худмузею вирішив просити допомогу у сильних і відомих. 18 жовтня в Офісі президента України глава держави Володимир Зеленський провів зустріч з діячами культури та спорту. У той же день на сторінці скандального художника Олександра Ройтбурта з'явилося спільне фото з гарантом. Правда, Зеленський не перший, кого у такий спосіб вирішив Ройтбурт використати. Нескладно помітити, що із задоволенням він позував з другими особами і з третіми. Варто відзначити, що персона Ройтбурда розколола не тільки творчі кола, а й громадську думку одеситів. Маніакальні художні уподобання в більшості своїй зображення статевих органів – ніщо в порівнянні з реакцією творця на події 2 травня в Одесі. Як можна сприймати того, хто аплодував загибелі десятків людей у будинку профспілок? А потім, вдосталь насолодившись чужими смертями, заявляв, причому не один раз, що 2 травня – це день перемоги. Проте такий цинізм Ройтбурда минула влада оцінила, і завдяки заступництву перших осіб держави дуже скоро Ройтбурт в обхід рішення обласної ради був призначений директором художнього музею Одеси. Що з цього вийшло, вже можна оцінити. Реп-концерт, виставка «Анатомія Влади Ралко», що містила зображення людських тіл різного ступеня розчленування без позначки 18+. Концерт української фрік-групи «Хамерман знищує віруси» з напівоголеними музикантами і ненормативною лексикою. Все це і призвело до звільнення Ройтбурда. Проте покидати тепле місце він не хоче. І за повернення художнього музею класичного вигляду ще доведеться поборотися.